Правила знаю, про штрафи теж, а дорожніх знаків не помітив. Такі відмовки у хмельницьких водіїв, яких при відпрацюванні рейду зупинили патрульні за порушення правил паркування. Так нині сталося із паном Сергієм. Буквально хвилинку зупинився, нарушив то нарушив. Каюсь, про штрафи знаю, просто я думав, що має бути розмітка на самому місці. Я думав, що під знаком зупинятися не можна. Все. Та сама правда і в цієї панянки. Якщо біля епіцентру намальована інвалідна колясочка, то, звісно, там не зупиняєшся. Тут я реально не замітила, я тут рідко паркуюся. За такі правопорушення водії мусять сплатити від 1020 до 1700 гривень штрафу. До того ж, патрульні мають право відправляти автівки порушників на штрафмайданчики без попередження. Реакція майже всіх водіїв негативна. Вони просто не розуміють, як це за таке правопорушення, на їх думку, такі великі штрафи. За 5 днів хмельницькі патрульні склали 13 протоколів за порушення правил паркування на місцях для інвалідів. Найчастіше ними нехтують у центрі міста та біля торговельних центрів, каже речник управління патрульної поліції у Хмельницькому. На території міста Хмельницького є досить багато місць, де проблематично особам з інвалідністю знайти собі місце, яке передбачено для них законом. Тобто це, наприклад, стоянки великих торгових супермаркетів або, наприклад, такі людні місця в центрі нашого міста, як вулиця Грушевська. Тетяна Присикар, Сергій Захаров для інформаційного випуску.